Орієнтирами для кораблів служать, крім маяків, створні знаки. У Бердянську їх два. Один з них встановлено поблизу телевізійної вежі. В народі він має назву градусника. А інший – на території порту. Виглядає він так само, як і перший. Ось тільки всі бажаючі побачити його не зможуть. Вільного доступу на територію порту немає. Коли судно йде судоплавним каналом, обидва знаки повинні бути в створі. А вогні їх одночасно світити, чітко один над іншим. А світло лазера повинно рівно світити. Якщо ж воно мерехтить, або якщо знаки знаходяться не в лінії, значить судно відхилилося від курсу. Створний знак на горі, на відміну від портового, бачать усі бердянці та гості міста.